Динамо все починає тріщати по швах. Летять помідори динамівських фанатів. Він зарахував гол забитий з офсайду. 22 мільярди гривень. Раби на галерах. Всім на вас насрати! Всім привіт, друзі! Та таке знову в ефірі. Сьогодні ми поговоримо про вимучену перемогу Київського динамо над Славією, перспективи киян в матчі з Аяксом. І буде дуже цікаво, коли ми будемо відповідати на ваші запитання. Тому обов'язково додивіться до кінця і підписуйтесь. Звісно, кожне наше відео чомусь дивиться в кілька разів більше ніж у нас, підписників. Не Це, феномен, звісно, да дуже круто, але й дуже дивно, якщо ви там раптом соромитесь. Не соромтесь, підписуйтесь, давайте виправимо цю ситуацію. Ну а раптом може бути таке, що ви не користуєтесь Ютубом. Ви можете стежити за нами в наших соцмережах. Там ви не будете пропускати жодного нашого свіжого випуску. Всі посилання знайдете ось тут, внизу під відео. Отже, Динамо все-таки перемогло славію і пройшло, як ми прогнозували. Хоча по грі мусимо знову критикувати киян. І визнавати, що Динамо тупо фортануло. Мова навіть не про ці дві помилки арбітрів про них ще поговоримо по грі Динамо не мало виграти цей матч. Статистика в принципі повністю це підтверджує. Більше того, вона навіть не показує всю картину, тому що по моментах Динамо створило більше половини своїх моментів. Динамо створило вже за рахунку 2-0, коли вже фактично гра була зроблена. Так. Тобто ну, до цього ситуація була абсолютно інша. Так. Ну насправді хтось може сказати, що Динамо було змушено грати другим номером. А, Але е, насправді після це... Швидкого голу, ти так, маєш? після швидкого голу те після швидкого голу. Але насправді ну це не є ніяким виправданням, тому що Динамо влаштовувало влаштовува нуль нуль, ага. і вочевидь воно би зіграло точно так само, навіть якби не було цього голу Вербіча. Так, Динамо навіть з рахунку 0-0 чи при рахунку 1-0 не мало йти вперед, там ломитись, атакувати, грати першим номером дуже сильно. Ми цього не вимагаємо, ми цього не, не очікували і так далі. Але Динамо мало проти такого суперника контролювати гру, тримати її в своїх руках, а не грати скільки там 70 хвилин на відбій і просто терпіти. Я від бабушки уш. Як дідушки ушов? Ну, це ти насправді так вважаєш. А от Хацкевич, він отпишається тим, що його команда, як він каже, вміє терпіти. Давайте так. От що треба було, щоб контролювати цю гру? По-перше, треба було ефективніше і набагато більше контролювати м'яч. Це питання до центру поля. По-друге, треба було набагато більше пресингувати Славію, не давати їй розгортати осмислення ці атаки. Так, це знову питання до центру поля і до е, лінії атаки. Так. І третє, треба було ефективніше, якось ну, сміливіше виходити в контратаки, а не по одному, два гравці. І це знову проблема центра поля. До речі, ти зачепив про пресинг. Видно було, що Хацкевич це планував, тому що він випустив замість Буяльського Шепілєва. Він планував робити цей пресинг і зривати атаки славі перехоплення робити, так. так але в грі Динамо нічого це не змінило. І оце вже питання до тренера. Чому так? Ще одна зміна в стартовому складі це е, піваріч, який замінив Морозюка. Е, дуже ризиковане рішення було, тому що піваріч зіграв перший матч після відпустки, не зрозуміло абсолютно в якому він стані, і тут одразу його в таку важливу в, гру грускати. В принципі, він і попереду допомагав, і позаду нічого не привіз, тому можна сказати, що ризик виправдав себе Принаймні, з в складі. Я думаю, було б набагато ризикованіше все це. Але якщо от реально говорити про весь захист, то не сказати, що він в Динамо зіграв надійно, тому що стільки моментів, скільки створила Славія, mm -hmm. більш класний суперник він точно перетворить в голи і кілька голів реально так, і тепер вже не складається враження, що Динамо вміє так добре грати другим номером, як це здавалося після матчів з Шахтарем. Mm -hmm. І коли от суперник починає діяти жорстко, агресивно, Інтенсивно, швидко, да. так, так, все. В динамо знає. все починає тріщати по швах. Давай по голам прийдемося. Гол Вербича цього не було в трансляції добре показано, тому ми робимо стоп-кадр, щоб розібратися, був там офсайд чи ні. Дуже складна ситуація для арбітра, але видно, що от саме Вербич в офсайді не був. Ну і загалом я би виділив ще Вербича по цьому матчу, тому що це єдина, мабуть, і ну, величезна світла пляма в грі Динамо. Навіть не, не тільки по цьому матчу, а взагалі по всіх матчах цього нового сезону. Людини виходить абсолютно все, його просто превін, як скажений так. чувак, грає. Віймав хвилю якусь. Так. Реально. Але дивися, якщо піднімати тему офсайдів, то це дуже цікаво, так? 에... Давай вже нарешті про помилки. Давай, Арбітрів. Найцікавіше. Моє так. про арбітрів. Бо якщо Лайнсмен в голі Динамо він розібрався, то його колега на протилежному фланзі mm -hmm. він просто реально завалив Славію. Тому що. Тому голі, який зараз я вже я? відчуваю, як летять помідори динамівських фанатів в тебе, так, так, так. Ну вони в мене, і рикошетом в тебе. Мені не звикається. Та... Бо... Добре, що, давай ні, тому що е, там дійсно видно, ось видно просто на стоп-кадрі, який ми вам зараз е, показуємо. Ти маєш на увазі не зарахований гол. Так, не зарахований гол е, Славії. Там видно чітко, е, що лайнсмен е, підняв там, де не треба було піднімати, тому що гравець Славі, який забивав. Він був як мінімум на одній лінії з гравцями Динамо. І при цьому він же, ж, так само, як в попередньому матчі, він запізнився. Він не був на одній лінії з захистом Динамо. І це дивно, тому що з його кута зору мало б здатися ще більше, що там офсайду немає. Чому він підняв прапорець, ще й через 10 секунд після голу вже Славія встигла Святкувати. відсвяткувати, та, а він тільки додумався підняти. Я не розумію. Я думаю, що цьому арбітру все, вже його європейська кар'єра в Єврокубках точно закінчена. І ти знаєш, що я з тобою, мабуть, погоджуся, тому що в другому голі Динамо, той же Лайнсмен, він зарахував гол, забитий з офсайду. Лисий наш побратим. І да. там взагалі там там же ж, В... там цілий на корпус. корпус, Він на корпус був ближчий до воріт, але той же арбітр він е, не показав офсайд, ну Реально виглядає якась містика. чи як. Просто... Класний парень. Тому що він а він тут же на лінії був. Вже так, чітко, вже він же чітко, вже і чітко мав бачити Олексон. Тобто людині нічого не допомагає. Правильна позиція неправильна, він все одно приймає не Все одно більше. махає неправильно. Тобто, в якій би позиції він не був, він помиляється. До речі, про стоп кадри. Дуже багато було критичних коментарів ваших після минулого випуску. E, начебто ми запізно показали, зробили скріншот, і там м'яч вже на три метри відлетів від Сдорчука. Друзі, ми в курсі, ми це спеціально зробили. Ми ж не сказали, що там був офсайд. Правильно, yeah. ми просто ми сказали, що там не було офсайду, навіть в такій ситуації. Ми просто хотіли показати, як цю ситуацію бачив арбітер, тому що він не робот, йому треба якась там доля секунди, щоб оцінити епізод спочатку там. Подивитися і тут одразу визначити офсайд. Ну але щоб не було суперечок, ми будемо тепер робити так, як всі роблять так, в момент передачі. Так має бути, в принципі, і в правилах записано. Давай ще до голу повернемося. Варто відзначити біседіна, який перервав 10 матчів без голю. Так прорвало серію, Все таке, але ну хвалити, ну немає особливо за що хвалити, Там будь-хто мав забивати. І крім того, Бісєдін мало того, що в офсайт заліз та ще вдарив так, що зачепило голкіпера і голкіпер міг Ну от врятував. власне. Тому я би в цьому голі більше визначив передачу циганкова та, шикарна абсолютно. Хоча е, Віктор в цьому матчі знову, як і в попередніх, не схоже на себе, не феєрив. І це проблема, це вже тянеться занадто довго, не зрозуміло, що таке в порівнянні з тим, що було минулого сезону. Давайте тепер про наступного суперника Динамо Аякс. Ну тому, що матч уже через тиждень. Дуже коротенько нагадаємо, що Аякс минулого сезону сильно провалився в Єврокубках. А не потрапив не, так, не потрапив навіть груповий раунд на секундочку Ліги Європи. Угу. В чемпіонаті фінішував другим після ПСВ. Але що дуже цікаво, саме Аякс в чемпіонаті найбільше забив і найменше пропустив. Так і потім, значить, вони потрапили в кваліфікацію ліги чемпіонів, де Винесли спочатку штурм 5-1 по сумі uh -huh. двох матчів е і вийшли на стандарт. В першому матчі вони втратили перемогу ведучи 2-0, 2-2 зіграли. Ну, але в матчі відповіді вдома розбили абсолютно 3-0, якщо хтось раптом не знає. Так, якщо по складу говорити Аякса, то вони цього літа продали свого одного з своїх лідерів uh -huh. Джастіна Клюйверта, в Рому, але дуже добряче попрацювали на трансферному ринку, витративши на нових виконавців 40-близько 40 мільйонів євро. Більше 40 навіть. Так? так, більше 40 мільйонів євро. Це таких людей купили, як Блінда, Тадіча, Банде і Лаб'яда. Команда і так коштувала набагато дорожче за Динамо. А тепер вона коштує в 3,5 рази більше. Головна зірка Аяксу, звісно, Хунтелар, Але йому вже 35 років. Людина так. вже очевидно дограє. Тому найдорожчі е, гравці і реальні лідери цього Аяксу — це в першу чергу центрбек Ліхт, якого хочуть там всі майже топ-клуби Європи. Ну, це центр хав відомий зієш, який домовився про перехід в ту ж рому, куди вже пішов клювий Е, Хто ще правий півзахисник Нерес, головний бомбардир в чемпіонаті Голландії Аяксу минулого сезону? І е, черговий Дейонг. Тепер Френкі Дейонг, за якого Барса готова заплатити 50 мільйонів євро. Ні, фіга собі нормально так. Ну якщо дивитися на склада Яксу і міряти його, то середній вік гравців 23 роки. Ну дуже традиційно для Якса дуже молода команда. Але Динамо воно не буде мати переваги в досвіді, тому що середній вік гравців Динамо 24 роки. По стилю, так, якщо говорити, що таке Аякс взагалі, якщо так коротко пояснити, це щось середнє між Славією і Шахтарем, тобто Динамо тут буде знову ж таки непросто підлаштуватися. Я от зробив таку таблицю, щоб вам було краще зрозуміло, який футбол грає Аякс. Видно, що вони, в принципі, достатньо технічні, вони тримають м'яч, вони дуже часто атакують, дуже багато б'ють по воротах, дуже багато фінтять. Але в той же час вони примудряються користуватися цими тупими навісами, і дуже багато ведуть боротьби на другому поверсі. Так. давай про шанси. Ну от, підсумуємо так? — так резюмуємо а, так. Це все от коли до, до початку цієї кваліфікації. Ми говорили, не дуже вірили. Ми в Динамо. вже заплутались. Так ми вже сто раз міняли, так ці, так, ці... так. Так свої самі ставки. заплутались людей. Заплутали. Вибачте <свисті> нас зараз. От все розкладаємо от реально на свої місця. Тобто, до початку цього ми не дуже не вірили в Динамо. В, Потім Бенфіка припинила бути потенційним суперником Динамо, і ми збадьорили Ще й Шахтаря. Виграли все так Динамо, так. Так. давай. Це класно, подумали все добре. Але зараз знову, після матчів проти Славії, ну реально в нас оптимізму небагато. Єдиний шанс, я бачу, що Аякс не буде діяти, от як Славія настільки жорстка, настільки інтенсивно, настільки неприємно, так, як Динамо. якщо Аякс зіграє десь як Шахтари, якщо Динамо знову буде грати другим номером, можливо. Будуть якісь шанси. Але, ну, якщо серйозно, то так, я теж погоджуюсь, що шансів мало, скажімо так, 60 на 40 на користь Аяксу. Ну що, друзі, як завжди, ми вибрали найцікавіші ваші питання з минулого випуску. Олег сподоба, дивується, чому не грає Шапаренко. Щоб відповісти на це питання, ми... Зібрали дані всіх півзахисників центральних Динамо, ось таку табличку. Жовтим виділили найкращі показники сірим найгірші. Ну і розставили їх по кількості хвилин, які вони зіграли в цьому сезоні. Але це без врахування. Останнього матчу проти Славі. Ну дійсно, якщо так дивитися, то виходить, Хацкевич найменше довіряє Шапаренку. Ну, насправді в нього на початку сезону була травма зламаний ніс. Угу. Але зараз він реально відновився і готовий вже повністю грати. Із цих цифр добре видно, що Шапаренко залишається далі найактивнішим центр Динамо. Він найбільше б'є по воротах, він найбільше вступає в єдиноборства, він найбільше фінтить. Але. Коефіцієнт корисної дії цього дуже малий, і тому, в принципі, я десь розумію Хацкевича, в нього дійсно можуть виникати питання до Микола. Так, але якщо дивитися, то серед цієї сімки угу. Шапаренко далеко не найгірший. Якщо так об'єктивно дивитися, то ну, не, не, най, не найкращий Шепелєв, також не вражає Андрієвський, але Хацкевич чомусь от він найменше довіряє Шапаренку. Давай так, от е, мій варіант центра поля Динамо. Е, Буяльський і Сидорчук, точно. Безсумно. А далі, вже по ситуації, е, якщо Динамо треба атакувати, я би більше вже довіряв Чече. Його цифри показують, що це людина, яка привносить креатив. Підсилення. Так. Е, якщо треба десь на контратаках більше зіграти, тоді Гармаш замість е, Чече. Відповідно, Шепельєве Шапаренко на заміні. Ну, а Андрієвського я би відправив назад в зорю, тому що ну, може він і хороший чувак, потенційно хороший гравець і так далі, але ну, ніякої необхідності в ньому нема, і він з той час, який отримав, він не використав так, щоб прям всіх здивувати, щоб всі ахнули, що треба значить, когось іншого забрати з цієї сімки. Максим Орлов просить розповісти, що відбувається в Орсклі і чому гравцям не платять. Ну, народ, тут треба розуміти дві речі. По-перше, Костянтин Живаго, він ніколи особливо не цікавився футболом, особливо не займався цим клубом. Він його використовував в політичних іграх. Командою повністю займався його молодший партнер Олег Бабаєв. І от коли його застрелили в 2014 році, от відтоді справи в клубі тільки погіршувалися. Ну і власне дійшли вони до якоїсь критичної межі, е, саме зараз, тому що в Живаго виникли фінансові проблеми. Хто не знає цієї історії, так коротко вам е, розповім. Е, Жваго і його банк фінанси кредит вони прокрутили таку ж саму схему, як приват, давно вже нам відомо. Вони залучали гроші людей під виглядом депозитів і видавали кредити. Ці гроші потім видавали кредити своїм же фірмам. Розумієте, так? А потім все це бабахнуло, і так вдалося вивести з банку, вдумайтесь 22 мільярди гривень. Так, банк накрився, але жива, тоді ще намагався його врятувати. І от намагаючись, він набрав в Нацбанка 6 мільярдів гривень кредитів. Ще і от тепер більше. ці кредити з нього вибивають ці гроші. І шанси там непогані вибити ці кредити. Так, в цій ситуації мене дивує лише одне. От гравцям не платять 8 місяців зарплату, а вони досі терплять. Там я дізнався, логіка в людей така: типу, ну, якщо ми підемо, так якщо ми почнемо щось бійкувати, то нам точно не заплатять. А так, якщо ми потерпимо, почекаємо, та -та. Ну, та -та. Мож може, дядя, може якісь, та, може які, є якийсь шанс, е, що нам все-таки заплатять. Це знаєш, така логіка рабів. Це абсолютно е, відсутність хоч якоїсь самоповаги реально. до себе. Я не говорю до когось іншого. Це реально можна назвати, що це просто беззалаберність, тому що цих людей досі не навчили реальні приклади Дніпра і Металіста яким Там насили. така сама ситуація була, так, теж обіцяли, теж чекали, і ніхто нічого не запитував. Так, Але наші люди терпіли, продовжую і продовжують терпіти. Раби на галерах. Веслують і кажуть. Берега не видно, але ми веслуємо, ми раби. Заділа кого-то. Добре, йдемо далі. Толік Костан дивується, чому Олімпік грає в Києві, а не в Сумах, де, начебто, є хороший стадіон. Народ, якщо чесно, мене дивує, що Вас ще щось дивує в українському футболі. Тому що ну же ж все очевидно. Е, тому що власнику клубу зручно. Він собі живе в Києві. Зручно, да. щоб Олімпік грав. Власну в столиці. Тому що вони. футболістам так зручно. Вони коли грали в сумах, вони дуже жалілися. Їм постійно треба їздити Бласичко. на автобусі, там і так далі. А вони приїжджати в суму вони не хочуть. Їм прикольно тратити своє бабло в Києві да. в дискотеках, Багато а, нічних клубах, клуб. Звісно, люди зрозуміти нарешті. В українському футболі всім на вас насрати, вболівальників. Запам'ятайте і просто перестаньте дивуватись нарешті. Наразі на цьому все. Традиційно нагадуємо вам про ваші лайки, підписку, коментарі. Пишіть там ваші запитання, а ми будемо, як завжди, відповідати. Побачимось!